Ми переходимо до нашого першого спікера. Будь ласка, зустрічайте Ігоря Козлова. Він Data та ML Engineer в Levidate Україна. І тема, яку сьогодні Ігор нам розповість, це AI Career Coach. І як створили штучного інтелекту, асистента для Levidate. Ігор розповість, як це створювалось, які були критерії, яка була ідея, як це інтегрувалося з OpenAI, з Azure, як це було чому і як ми це пов'язували з Microsoft Teams, і, звичайно, трошки поговоримо про RAG і про всі ті речі, які ми вважаємо тут необхідними. І, звичайно, once again, якщо щось ми не дорозповіли, будь ласка, задавайте оці питання, і ми зможемо з Ігорем потім про це поговорити. Тому також посилання є в слайді, вибачаюсь. Ігор, привіт. Дякую, Діма. Всім привіт. Stage is yours. Забирай мікрофон. Дякую. Отже, мене звати Ігор, і сьогодні я з вами хочу поділитися, як ми створили AI-асистента для Levidate. І, власне кажучи, все почалося безпосередньо з ідеї. Ми бачили необхідність заавайнити learning path наших співробітникам до цілої компанії, щоб вони розвивалися самостійно, але в той же час вони мали на увазі ті пріоритети, які на цей рік має компанія. Ми маємо менеджерську систему, і вона добре працює, але іноді по нашому фідбеку, який ми отримали, не завжди люди хочуть відволікати свого менеджера, задавати йому якісь питання. Інколи, чесно кажучи, навіть соромляться зробити це. І тому ми шукали вихід, як це створити такого асистента, який буде доступний для них всюди, і вони не будуть соромитися також задати їм якогось питання стосовно або розвитку в компанії, або безпосередньо деяких процесів в компанії. І таким чином ми перейшли до необхідності створення AI-асистента. Але, звісно, ми не хотіли перетворитися просто на черговий врапер чату GPT. Щоб це не зробити, ми, власне, дослідили моделі ChatGPT, конкретно GPT-4o, як вона себе поводить самостійно в кар'єр-девелопменті, які вона рекомендації надає. І модель сама по собі достатньо хороша, вона натренована на багатьох даних і надає достатньо чіткі відповіді. Наприклад, якщо ви запитаєте, що я хочу розвиватися як фронтенд-девелопер, конкретно там використовувати бібліотеку React, то рекомендації і курси достатньо хороші. І тому ми вирішили, що наша ціль саме буде персоналізувати ці рекомендації під нашу компанію і під кожного нашого співробітника. І ось що у нас вийшло. Ми інтегрували нашого асистента безпосередньо в Microsoft Teams, тому що це месенджер, який ми використовуємо для всіх комунікацій всередині компанії. І співробітники можуть додати бота, написати йому щось, наприклад, про backend development, і, як бачите, він надає достатньо обширні рекомендації. Він рекомендує книги, менторів, які доступні у нас всередині Levidate, і зараз порекомендую також онлайн-курси. Рекомендації використовуються з Udemy, і це також курси, створені безпосередньо для співробітників Levidate. Як бачимо, він надає достатньо багато рекомендацій. І також ми створили функціонал фідбеку, коли ми можемо отримати відгук наших співробітників про курс, який ми запустили для них, або про якийсь івент. І ми створили також систему нотифікацій, де ми можемо затаргетити певну групу наших співробітників. Наприклад, коли організовуємо фронтенд мітап, написати всім фронтендерам або написати всій компанії. І це можна, в принципі, використовувати як для новин компаній, так в тому числі ми використовуємо, коли хочемо розповісти про апдейти, які ми зробили безпосередньо для нашого бота. І якщо говорити про
технічну імплементацію, то загальну архітектуру ви можете зараз бачити на екрані. Дуже заглиблюватись не будемо, тому що детальніше пройдемося в наступних слайдах, але ми обрали Microsoft Azure як наш cloud-провайдер і LangChain як фреймворк для наших конфігурацій LLM і іншого налаштування роботи з великою мовною моделлю. Якщо говорити про те, чому саме ми обрали Azure і які висновки ми зробили на етапі інтеграції, то Azure має такий функціонал, як bot-фреймворк, який безпосередньо інтегрується з Teams. І це, власне, ті всі додатки-боти, які ви можете бачити в магазині MS Teams. І цей бот-фреймворк інфраструктуру піднімає в такому сервісі, як App-сервіс, і це Infrastructure as a Code сервіс, і в тому числі ми самостійно не налаштовуємо якісь додаткові, не піднімаємо інстанси, це все робиться автоматично за нас. Тобто ми економимо на цьому свій час, але, чесно кажучи, витрачаємо трохи більше коштів. Також ми використовуємо Azure OpenAI, не сервіс, який не сам OpenAI, але ми трохи не загубилися, ми трохи відрізняємо OpenAI від тої системи оплати, яка є в Azure OpenAI. OpenAI нещодавно перейшла на prepaid систему, тобто всі ваші ліміти по токенам і ліміти по реквестам, вони насправді залежать від того, скільки грошей ви покладете на аккаунт. Наприклад, якщо ви поклали $5, то у вас ліміти вищі, ніж нижчі, якщо ви поклали $100 на аккаунт. В той час Azure OpenAI все, що має систему Pay-as-you-go, де вам просто в кінці місяця приходить чек чисто за те, що ви використали протягом місяця. І також хочу звернути увагу і наголосити, що в Azure OpenAI деякі моделі, в залежності від регіону, можуть мати вдвічі менше токенів і вдвічі менше ліміт реквестів, ніж це безпосередньо в OpenAI. І це, як ми побачили, дуже сильно може впливати на роботу нашого застосунку. Безпосередньо сам bot-фреймворк може використовувати такі мови, як Python, TypeScript і .NET, і всю взаємодію з bot-фреймворком ми, власне кажучи, зробили на TypeScript. І, як я вже зауважив, наш спосіб виділитися від безпосередньої моделі GPT – це те, що ми хочемо персоналізувати наші моделі. Тут не звертайте, будь ласка, уваги особливо на текст на зображеннях, тому що вони були згенеровані штучним інтелектом, і, як ми бачимо, він досі не ідеальний в генерації текстів на зображення і може, звісно, помилятись також і в звичайній генерації тексту. І перед нами, власне кажучи, постало питання, як надати персональні дані, тобто якусь інформацію про співробітників і про компанію. І для того, щоб це зробити, нам спочатку треба отримати ці дані, потім їх обробити, підготувати, десь їх зберігати, і потім робити по ним пошук по якимось критеріям. І з цим добре справляється така система надавання додаткових даних до мовних моделей, як Retrieval Augmented Generation або скорочено RAG. Тобто він виконує всі ті кроки, може виконувати всі ті кроки, про які я казав. Якщо говорити безпосередньо про Data Retrieval, то нашими основними сорсами даних були, власне кажучи, SharePoint, тобто це веб-сайт компанії, де зберігається інформація, в тому числі про політики компанії. Наприклад, як ми можемо отримати відпусток, скільки їх, як їх використати і тому подібне. Також у нас в JSON зберігалися дані про наших менторів, які доступні в наших офісах. І в CSV ми зберігаємо дані про Udemy курси. Це ті курси, які загально доступні на Udemy, і також які були створені безпосередньо всередині компанії. Хочу наголосити, що для LangChain і для інших
бібліотек для роботи з мовними моделями і RAG, дуже багато є конекторів до різних дата-сорсів. Тобто ви можете використовувати майже всі розширення, це може бути навіть відео, навіть зображення, якщо вам потрібно, і різні формати файлів і даних. Просто в нашому випадку у нас використовувався саме такий формат. Після того, як ми отримали дані, їх вже безпосередньо потрібно було обробити. Ми повинні бути GDPR compliant, тому ми персональні дані, якщо зустрічали такі в наших матеріалах, ми їх анонімізували. І також ми за допомогою мовної моделі зробили дистиляцію деяких фактів. Ось, наприклад, у нас була якась стаття де інформації достатньо багато, і ми попросили мовну модель виділити основні факти з цієї статті і зберігали чисто цю інформацію, тому що нам важливо, щоб пошук не мав такого додаткового шуму, як нерелевантна інформація. І далі переходимо безпосередньо до зберігання наших даних, і для системи RAG вони мають зберігатися у векторах. Тобто всі наші дані, навіть будь-то зображення, мають зберігатися у своїй векторній репрезентації. Для цього зазвичай використовуються ембедінг-моделі, які перетворюють дані у вектори. Ми використовуємо Multilingual Embedding модель, тому що у нас наші дані можуть бути на різних мовах. Це може бути українська, англійська, сербська, румунська. І ми хочемо, щоб коли користувач щось шукає якусь інформацію, щоб ми могли надати йому інформацію на всіх цих мовах. І що, власне кажучи, робить ця Multilingual Embedding Model, вона перетворює наші дані в один загальний векторний спейс для всіх мов, які ми використовуємо. Тобто, наприклад, слова яблуко і Apple в цьому векторному спейсі вони будуть, ці вектори два будуть достатньо близько один до одного, і вони будуть сприйматися як однакові вектори, які містять одну і ту саму інформацію. Щодо бази даних, то ми використовуємо open source квадрант на початку. Я її дуже рекомендую, якщо ви хочете зробити якийсь proof of concept, не витрачати багато часу на якийсь сетап, налаштування. Ви там за 5 хвилин можете в квадрант клауді зареєструватися, підняти достатньо потужний кластер для невеликих задач і безпосередньо вже будувати ваш application. Але потім ми мігрували все-таки в Azure AI Search сервіси, також який надає функціонал векторної бази даних, для того, щоб воно було безпосередньо в нашій організації Wave 9 і могло бути більш секюрно, і ми самі бачили, як наші дані використовуються, хто до них має доступ, і як результат бути GDPR compliant. І тепер ми побудували безпосередньо систему RAG, про яку я хочу сказати наступне, що вона завжди має файнтюнитись, тобто завжди ви маєте підбирати якісь параметри саме під ваші дані, навіть під ваші запити, які ви очікуєте безпосередньо від користувачів ваших додатків. Такі налаштування це можуть бути як реранкінг, топка і similarity threshold. Про них ми поговоримо трохи пізніше. І ви маєте обрати правильний пошук по цій базі даних, тому що доступні різні типи пошуків. І, наприклад, самий простий це вектор, там, де просто рахується відстань між векторами, і там, де вона мінімальна, буде вашим результатом, грубо кажучи. Але також можна разом з вектором в базі даних зберігати якусь, скажімо, метадату, наприклад, країна походження або офіс походження, там, ви даєте по country Ukraine або country Romania, і потім, коли ви робите пошук, ви можете також додатково фільтрувати по цій метадаті. Тобто ви шукаєте не тільки по векторному слововому спейсу, а також фільтруєте по деяким полям, які доступні в вашій метадані.
Якщо говорити про методи імпруву, то один з, так би мовити, базових це вибір правильного топка. В векторному просторі насправді у вас завжди буде якийсь результат того, що відповідний до вашого запиту, тому що відстань там, скажімо, образно буде кілометри між векторами, але ж ну, вона мінімальна і вам результати повернуться. Що робить топка, то безпосередньо обирає, скільки схожих векторів на ваш запит ви хочете отримати як результат. І разом з цим потрібно використовувати таку функціональність, як Similarity Threshold, тобто наскільки вектор вашого запиту, який зробив юзер, буде схожий на вектор результату. Наприклад, в нашому аплікейшені, а саме з базою квадрант, ми поставили, що вектори мають бути схожі на мінімум на 80%. Тобто, грубо кажучи, нам повертається 5 результатів з схожістю більше 80%, або менше результатів, якщо нам не вистачає, ми не проходимо цей Similarity Threshold. І одна також технологія покращення результатів RAG Application – це реранкінг. І вона мені подобається і здається дуже результативною. І в чому вона полягає? Після того, як ви отримали топка результатів, ви просите мовну модель, зазвичай це інша мовна модель, яка натренована спеціально на реранкінг, перевірити запит юзера і порівняти з цим, наскільки він релевантний до усіх тих результатів, які ви отримали на попередніх кроках. Я надаю перевагу саме моделі реранкінгу від компанії Cohere, називається Cohere Rank, і також рекомендую вам її юзати. Ця модель дивиться на наші результати і може сказати, що, наприклад, третій результат із попереднього кроку насправді найбільш релевантний. І тому він ставить його на перше місце. І разом з цим ви також можете знову використати топки, тобто ви отримали 5 результатів, скажімо, і потім зробили оцей реранкінг, і після реранкінгу ви хочете отримати тільки 3 результати. І це також можливо зробити перед тим, як безпосередньо просити мовну модель надати фінальну відповідь. Також ми імплементували роутінг, тобто ми розбили наш промпт і наші бази даних, базуючись на тому, що юзер безпосередньо запитує у нашого асистента. Наприклад, це може бути загальне питання про розвиток кар'єри, загальні рекомендації, а може бути рекомендація якогось конкретного курсу або книги на тему там AI, фронтенд і тому подібне. І ми використали власне великомовну модель як класифікатор, тобто великомовна модель отримує повідомлення юзер і намагається класифікувати інтент. Як це все відбувається? Це відбувається за допомогою промпту. Це тільки один з наших промптів, і він зосереджений безпосередньо на класифікації. На що я хотів би наголосити, що ми просимо модель відповідати в структурованому форматі, саме в JSON, і надаємо йому також приклади. Тобто ми даємо питання, які він теоретично отримав, і показуємо, яку відповідь ми від нього очікуємо. Я дуже рекомендую використовувати приклади, коли ви пишете промпт, і це не обов'язково робити тільки зі структурованим форматом. Наприклад, в промпті, коли ви просите LLM, кажете LLM, що поводься як Career Assistance, ви можете надати також приклад, що хтось звертається з запитом, що я фронтенд-девелопер, зацікавлений в тому, то, наприклад, в React, і також ми пишемо відповідь, яку ми очікуємо від LLM, наприклад, курси, які він рекомендує, і тому подібне. Це зазвичай дуже покращує відповіді мовних моделей. І що ми, власне, зробили, які висновки?
Ми не використовуємо один промпт. У нас на початку, коли ми тільки стартували, був один великий промпт, який одночасно мав і класифікувати інтент, і знайти необхідні курси, книги і тому подібне, і надати відповіді. І результати, по-перше, були погані, тому що модель інколи губилася, що саме вона має зробити. І по-друге, у нас не виходило поміститися в той контекст, власне, який у нас дозволяла модель. А тим паче в Azure вона ліміт токенів обрізаний. Тобто ми весь час забивали пам'ять великою кількістю токенів. Безпосередньо маленькі промпти дозволили нам, по-перше, більш чіткі інструкції надати, і по-друге, ми не використовуємо весь контекст моделі для того, щоб надати якусь базові інструкції. Щодо технічного стеку, ми використовуємо Python для обробки даних, препроцесінгу і додавання їх в базу даних, і TypeScript безпосередньо для самої аплікейшена, бот-фреймворка і інтеграції з Microsoft Teams. Також я хочу наголосити, що LangChain.js – це бібліотека, яка портована з Python бібліотеки, і основний девелопмент, в першу чергу, звісно, йде на Python бібліотеці. Тому деякий функціонал, який доступен в Python бібліотеці, може бути доступний в JS імплементації або пізніше, або насправді недоступний ніколи. Ми, наприклад, стикнулися з такою ситуацією, як для Azure AI Search в Python бібліотеці була доступна фільтр по Similarity Threshold, про який я вам розповідав, а в JS імплементації цього не було. Тому нам довелося робити воркараунд навколо цього в нашій JS імплементації. Наступними кроками ми безпосередньо плануємо інтегрувати автоматичний тест перформансу на нашого RAG application. Для цього плануємо використовувати такий фреймворк, як Ragas або OneFuse, скоріш за все, OneFuse. І що він дозволяє робити? Він дозволяє прибрати поточно, так би мовити, проблему нашу, що ми, як люди, кожен ми суб'єктивно оцінюємо, добра відповідь бота чи погана. Він надає різні метрики, які дозволяють автоматично зібрати, наскільки повна відповідь, наскільки вона збігається з тим, що є в нашій базі даних, чи ще якісь ресурси з бази даних, наприклад, не були порекомендовані. І також ми хочемо з роутингу перейти на використання агентів, що дозволить їх краще скейлити, і загалом наш код буде більш читабельний і знову-таки скейлити його буде набагато легше. Зі сторони архітектури ми хочемо мігрувати з AppService в Kubernetes, тому що, як я казав, AppService – це менеджер сервіс, тобто вся інфраструктура менеджиться за нас. Це добре, але насправді, наприклад, ми не можемо зекономити кошти тим, що виробимо бота в неробочі години. І також розглядаємо можливість знову мігрувати з Azure OpenAI на звичайний OpenAI. Це пов'язано знову-таки з дуже порізаними лімітами токенів і порізаними лімітами реквестів, які ми спостерігаємо для наших моделей в Azure OpenAI. І, власне кажучи, я хотів би, щоб ви при бажанні в чат написали, чи вийшло у нас в результаті побудувати щось більше, ніж звичайна обгортка над чатом GPT, над GPT-моделями, чи ні. Нам цікава ваша думка, і це насправді ще для команди також відкрите питання. І якщо у вас є будь-які питання, будь ласка. І дякую за увагу. Ну що ж, Ігоре, дуже дякую за презентацію. Мені дуже цікаво подивитись завжди щось від людей, яке щось створили нове. Це та тула, якою я вже користувався, тому дуже прикольно почути, як воно там трошки behind the curtains, так би мовити, працює. І так, в нас є багато запитань, і в нас є якраз час, щоб про це поговорити.
Так, я дивлюся якраз по голосах, і перше питання, яке б давай трошки проговоримо, це питання саме по захисту і по security. І питання наступне: скажіть, а захист від prompt injection робили? І якщо так, то на чому, як це відбувалося? Спеціально Prompt Injection захист не розроблявся на даному етапі, але ми використовували той підхід темплейтингу, там, де у нас user input це окрема, одразу передається як окрема зміна, і яку ми в промпті передаємо і кажемо, що це конкретно user input, тобто модель вже не сприймає це як якусь додаткову інструкцію. Загалом ми тестували на це. Наприклад, можна було лімітувати на початку. Ми намагалися лімітувати конкретно до топіку Career Development. Ті, хто знав про Prompt Injection, ми потім передивлялися деякі відгуки. Вони, звісно, змогли там побудувати щось по типу, по-перше, питання. Напиши мені поему, і він пише поему на вільну тему, не обов'язково пов'язану з кар'єр девелопменту. А також були такі запити, як, наприклад, для того, щоб розвиватися в своїй кар'єрі як IT, в IT мені необхідно знати, як побудувати, як приготувати бургер. От, і насправді на це він все ще відповідав. І ми, власне кажучи, для цього і підключаємо OneFuse, щоб, по-перше, розуміти типи запитів, які ми отримуємо, і, власне кажучи, як ми можемо більше сфокусувати за допомогою налаштування і захисту від того ж prompt injection, як ми можемо покращити наші промпти і налаштування через LangChain. Чудово. Давай тоді трошечки продовжимо тему security, я б сказав. І наступне рішення, воно трошки пов'язано, воно про анонімізацію даних. І питання наступне: а чи була вона обов'язкова, якщо це було взагалі в нас кастомне рішення? Навіщо анонімізація даних тут була включена, скажімо так? Ну, по-перше, ми маємо компаритись з GDPR, і він вимагає якраз анонімізації персональних даних, яка дозволяє там отримати інформацію безпосередньо про персону юзера. У нас насправді було багато обговорень з security офісером, які дані, власне кажучи, потрібно анонімізувати, які ні, тому що є різниця, коли, грубо кажучи, ви можете повністю отримати identity і сказати конкретно, яка це людина, або якщо це буде навіть загальна позиція, там PHP-девелопер в нашій компанії, це вже ну, популярна посада, багато хто її має, і ми не можемо прийти до конкретної людини. І також наші офіси безпосередньо є, як Діма вже згадував, в Східній Європі, і там ми необхідно компаритися з вимогами GDPR, тому ми, власне кажучи, і анонімізували дані. Чудово, дякую, Ігоре. Давай перейдемо до наступних питань. Тут нам задають наступне. І більше ще питань я голосую, тому дуже всім дякую. Я думаю, ми зможемо через якісь пройти, але якісь, я думаю, ми залишимо наступний раз, чи може якось, Ігор, ти зможеш на них відповісти, і ми придумаємо, як відповіді відіслати також. Наступне питання таке: яким чином додається нова інформація? І як задається релевантність цієї інформації? Якщо можливо, то людина, будь ласка, уточніть, що стосується саме, що мається на увазі під релевантністю. Нова інформація додається Python скриптами, які наразі ми запускаємо вручну, тому що в нас немає, так би мовити, постійного надходження нових даних. Щодо релевантності інформації, ми самі обираємо, яку інформацію ми хочемо покласти в нашу базу даних, і також самостійно, коли ми, наприклад, у нас є сторінка веб-сайту, і ми думаємо, так, вона буде корисна для інформації, тому що це, наприклад, vacation policy, тобто як ми можемо отримати і використовувати відпустку всередині компанії. І якщо ми бачимо, що
стаття має якісь там, не знаю, відходи, просто якийсь вступ, наприклад, або закінчення. Тому, як я вже згадував, ми просимо LLM-ку, щоб вона зібрала топ-N фактів з цієї е, цієї сторінки, і вже тільки їх використовуємо і кладемо в нашу базу даних. Чому було питання, що мається на увазі під релевантністю? Тому що я також можу зрозуміти це питання як релевантність на етапі отримання наших даних з бази даних, і це, власне кажучи, ті техніки, про які я розповідав. Це Coherer Rank може використовуватися, і Similarity Threshold, який ми також використовували. Давай тоді продовжимо цю тему. Ми пов'яжемо ще наступне таке питання, тому що ти вже доторкнувся до зберігання звичайно бази даних для бота. Питання таке: як ви зберігали базу знань для бота, звичайно, і таке там у дужках, мабуть, у лапках таке, щоб вона вміщалась в контекст вікно для ембедінг моделі. Як це було зроблено? Ну, ми чанкували дані, це робиться автоматично і ванчини. Ви можете задати розмір чанку, і знову таки розмір чанку має підбиратися безпосередньо під ваші дані. Тобто це може бути, взагалі кажуть, оптимальний 128 там, символів розмір чанку, але з мого досвіду завжди треба тестувати безпосередньо на даних, тому що щоб ці 128 символів мали сенс. Якщо вони не мають сенсу, не містять інформації, то це нерелевантно. Або контекст дуже часто обрізається. Наприклад, у вас почалася релевантна відповідь, скажімо, на 80-му токені, і він йде до 200-го токена. Тобто ви маєте задіяти два чанки одночасно. І тут вже питання в тому, як це вирішувати. Це один спосіб – це робити більший контекст, збільшувати, наприклад, до 256 токенів, ці чанки робити. Інший – це за допомогою, знову таки, на етапі retrieval, коли система RAG отримує дані з інформації, налаштувати так, щоб він отримав не тільки той вектор, який найбільше співпадає з вашим вектором, а й сусідні вектори. Тобто він отримує інформацію з сусідніх векторів, і таким чином його відповідь більша. Тобто, по факту, він отримав 3 вектори, які містять більше інформації, і яка може бути більш релевантною для відповіді. Чудово, дякую. Давай покриємо трошки інші теми, так би мовити, і, в принципі, трошки інших питаннях. І наступне, яке мені також сподобалось, це таке: чи може цей штучний інтелект-асистент сформулювати послідовність курсів для освоєння певної тематики, коли один вимагає знань з попереднього? Тобто, я повторю питання, тобто, чи може цей асистент, який ви будували, построїти всі курси таким чином, що якщо один вимагає знань з попереднього, що він про це тобі скаже і побудує це? Так, мені дуже цікаве питання, дякую. І якщо ми це не тестували, я вам скажу одразу. Моя думка, що так, якщо дати конкретну інструкцію, і з чим це пов'язано, це також з іншим рішенням, яке було всередині нашої компанії, безпосередньо на недавньому хакатоні. Всередині компанії одна команда зробила блок-схему навчання. Тобто, грубо кажучи, з курсів ви хочете щось опанувати, і він вам робить схему, як, власне кажучи, почати навчання, з чого почати, як далі можуть бути розгалудження, і оці ресурси безпосередньо залежать від того, також від вашого рівня, від рівня відповіді і інших умов. І це зроблено безпосередньо також agentic behavior і prompt engineering. Тобто при коректних інструкціях це можливо, і з AI Buddy, можливо, це може робити, але ми це не тестували. Але взагалі, якщо вам таке цікаво, то мовні моделі це можуть зробити, і ви вже можете подумати над тим, як це візуалізувати. Чудово, Ігор.
Давай в нас, я дивлюся, є ще час на одне запитання, а потім ми з тобою оберемо питання, яке тобі сподобалось найбільше. І питання наступне. Е, Ти казав, що навіть зображення зберігаються у векторній базі даних, і питання, чи малось на увазі, що це було саме посилання на зображення, і цікавить, як зображення прив'язуються до контенту взагалі. Ну, наразі у нас не зберігаються зображення, але якщо говорити про теоретичні імплементації або ті імплементації, також з якими я працював, то, по-перше, необхідна мультимодал модель, тобто модель, яка безпосередньо може генерувати і отримувати різний інпут і різний аутпут. Тобто це може бути як текст, так і зображення, і інші типи, наприклад, файлу і тому подібне. От, і ця модель, в принципі, 4O, саме така мультимодал модель. І якщо говорити про контекст RAG, то буде безпосередньо зберігатися саме зображення, і буде як зберігатися якісь, я б також зберігав, як я казав, для Hybrid Search, якісь метадані. І тоді ми б могли в разі використовувати текстовий інпут і шукати безпосередньо по якомусь зображенню, і шукати, також фільтрувати по якимось метаданим. Але наразі це саме в AI-баді не імплементовано. У нас ми отримуємо тільки текст безпосередньо на вхід, і не працюємо з аудіо, і не працюємо, наприклад, з зображеннями. Зрозуміло, дякую, Ігор. Добре, ну що, давай оберемо переможця. Чи тобі запам'яталось якесь питання з тих, про які ми поговорили? Чи, можливо, мені треба повторити, які питання були? Чи ти зараз одразу так скажеш, о, точно, там у тебе було питання, яке мені запало? Так, мені дуже насправді сподобалось питання про цю залежність курсів. Тобто, чи може він порекомендувати курси в залежності від того, чи пройшов попередній курс і тому подібне. Це хороше питання, і насправді також, як ви побачили, референс це з іншим солюшеном, який є у нас всередині компанії. Чудово. Це було запитання від Ярослава. Тоді Ярослав з тобою зв'яжуться, тому що є твоя електронна пошта, але ти все одно можеш написати нам на пошту, щоб дізнатися, як отримати твій подарунок. Ігоре, дуже дякую тобі за твій час. Дуже приємно, що ти прийшов поділитись про це все, трошки розповісти. На жаль, ми не встигли задати тобі всі питання, але, можливо, якщо ти будеш не проти, хтось може тобі написати, тому що були лінки на твої соціальні мережі. Можливо, хтось може дозадати питання, якщо буде така нагода в тебе. Так, можете писати мені в LinkedIn або залиште в чаті трансляції, я також відповім вам. Дякую за увагу. Чудово.